Юрій Чмирь, котрий очолює обласну організацію партії регіонів, наголосив, політична ситуація в державі є нестабільною. Блокуючи у столиці роботи державних установ, окремі політичні сили ставлять під загрозу життєзабезпечення громадян. За його словами, Сумщина має зробити усе можливе, аби уникнути кризових явищ і тим самим показати приклад усій Україні. Як губернатор хочу сказати, що сьогодні моє завдання – об'єднати усі політичні сили, об'єднати усю громаду Сумщини для того, щоб ситуація на Сумщині буде стабільна. Партія регіонів також, я вже кажу як від партії, буде створений штаб. Цей штаб очолить Демура Володимир Олексійович, це голова фракції партії регіонів в обласній раді. Він буде займатися роботою щодо стабілізації політичної ситуації сьогодні в нашій області. На сесіях обласної ради, міської ради і інших наших рад області було прийнято рішення об'єднати всі зусилля для того, щоб і в Євросоюз ми пішли, і з Росією тримали правильні стосунки і відносини. І ми хочемо сьогодні вивчити ті питання, які виникають у людей, які виникають і в опозиції. Ми хочемо об'єднати всі ті зусилля для того, щоб сьогодні Україна була цілісною державою.